Доброго дня, шановні пані та панове. Доброго дня, шановні покупці. Як завжди, раді вітати вас у гіпермаркеті у торговому центрі «Епіцентр». Друзі, сьогодні всі зібрались для того, щоб провести вчетверте і, на жаль, востаннє розіграш вже четвертого за рахунком домокомплекту у акції «Дача за удачу». Нагадаю, що ця акція тривала протягом аж 2 місяців. Будь-яка людина могла до неї приєднатись, придбавши товар на суму понад 750 гривень одним чеком, зареєструвавши анкету і отримавши змогу виграти от такий от сертифікат на отримання домокомплекту від торгової марки «Екопан». Друзі, в цьому лототроні зараз знаходяться анкети учасників, що брали участь у розіграші до сьогоднішнього дня. Просто зараз я попрошу поважного члена журі зараз взяти анкети напівфіналістів, які були визначені сьогодні о 15:00, і перекласти їх до нашого лототрону. Ні я, не будь-хто з присутніх не будемо власноруч витягати анкети учасників. Для цього я хочу запросити дитину. Будь ласка, дівчинко, виходь. Ставай тут поряд зі мною. Як тебе звуть, скажи? Діана. Ще раз? Діана. Діаночка, дуже приємно. Зараз, Діаночка, коли ми покрутимо наш лототрон і ретельно перемішаємо усі анкети тих численних учасників, які протягом 2 місяців боролись за головний приз, а саме вже за 4-й комплект дачі, зараз будемо визначати нашого фінального переможця. Буквально затамувавши подих по всіх містах України, зараз люди чекають на оголошення результату. Хто саме зараз отримає телефонний дзвінок, який, можливо, змінить, по-справжньому змінить на краще його життя. Отже, зупиняємо наш лототрон. Відкриваю. Діана, будь-який папірець, будь-яку анкету на власний розсуд. Так, головне, щоб вона була одна. Друзі, маємо анкету учасника на ім'я Вадим. Ось вона. Учасник на ім'я Вадим. Зараз ми будемо йому телефонувати для того, щоб сповістити про ту неймовірну вдачу, яка на нього сьогодні буквально впаде. Отже, телефонуємо 095 877 94 0. А от останню цифру я не скажу для того, щоб зберегти принаймні якусь таємницю і приватність. Ми почуємо зараз Вадима в прямому ефірі і тихесенько йому сповістимо про його виграш. Алло. Алло, доброго дня, пане Вадим. Да, здравствуйте. Пане Вадим, це вам телефонують з гіпермаркету «Епіцентр». Да, я слушаю вас. Пане Вадим, будь ласка, уточніть, в якому місці ви знаходитесь? Я нахожусь в городе Одесса. Місто Одеса. Ха-ха. Дуже приємно почути. А ми вам телефонуємо аж Дякую. із Києва. Розумієте, аж із Києва. Доброго дня, Києва. Здравствуйте, Одеса, ми зі свого боку вам можемо сказати. Пане Вадим, нагадайте нам, будь ласка, чи ви реєструвались в акції «Дача за удачу»? Алло, пане Вадим, ви ще з нами? Алло. Десь Одеса зникає. Да, я слухаю вас, вас. Да, я вам задав запитання, чи ви реєструвались в акції «Дача за удачу»? Так, кажу, реєструвався і неодноразово. Неодноразово навіть? Тобто ви систематично робите покупки у торгових центрах «Епіцентр»? Ну, звичайно, а де ще їх робити? Вам подобається якість, вам подобається сервіс? Ну, звичайно. Гарна якість. Отличный сервис. Извините, что я перехожу с украинского на русский. Не переживайте. Давайте так, як вам буде зручно. Пане Вадим, скажіть, будь ласка, от ви коли реєструвались, ви спостерігали за тими розіграшами, які тривали протягом 2 місяців? Честно говоря, да, 1 раз наблюдал за розыгрышем. Заходил на сайт, смотрел результаты и так далее.
Ну, а коли реєструвались, вже певно, що сподівались на те, що будете мати великі шанси на перемогу. Ну, если честно, надеялся. Конечно, надеялся. Скажіть, будь ласка, а у вас власна дача є? Дачи у меня, к сожалению, нету. Ну, треба казати поки що і завжди сподіватись на краще. Скажіть, будь ласка, Ну. пане Вадим, от ми зараз так з вами спілкуємось. Можливо, це, ви знаєте, можливо, це вибірково ми взяли вашу анкету, хто його зна. Скажіть, будь ласка, назвіться, що ви дійсно реальна людина, назвіть прізвище, ім'я і по батькові. Березовский Вадим Викторович. Березовський Вадим Вікторович, правильно? Да, все З верно. міста Одеса, який систематично Одеса. користується послугами торгових центрів «Епіцентр», який задоволений якістю, який задоволений всім, який, більше того, неодноразово реєструвався на участь у акції «Дача за удачу». Пане Все Вадим, верно. ви, я так відчуваю, достатньо молода людина, так? Ну, за голосом, принаймні, за вашим. Ну да, мне 27 лет. Вам 27 років. Тобто, а ви маєте вже родину, ну, власну родину? Да, у меня есть жена, есть маленький малыш. Зовут его Георгий. І маленька дитина Жора. Скажіть, будь ласка, а чим ви саме займаєтесь? Вже вибачте за такі запитання? Я занимаюсь рекламой. О, бачите, як приємно. Ну, тоді, пане Вадим, знаєте, для того, щоб, так би мовити, вже підвести нашу розмову до її логічного завершення, я попрошу вас або сісти, або спертись на якусь тверду поверхню, тому що просто зараз ми в прямому ефірі хочемо сповістити вам про те, що ви виграли 4-й домокомплект в акції «Дача за удачу». Ура! Да не может быть. Вы меня разыгрываете. Это Нет. может быть розыгрыш какой-то. Ні, насправді це на 200% відповідає дійсності. Зараз за нами спостерігає вся Україна. Абсолютно всі торгові центри «Епіцентр» зараз дивляться цю трансляцію. Всі зараз чують вас в прямому ефірі. Так Я не само, можу як ви повірити. колись бачили, так? І Я, сьогодні, честно говоря, не могу поверить. і сьогодні ви, мабуть, найщасливіша людина. Я Ну, ще уже раз... теперь да, уже точно Я да. ще раз вас вітаю Спасибо. з цією надзвичайною перемогою. Я впевнений, що та дача, що ця 4-та дача, вона була дійсно вам заготована, як то кажуть, знаєте, бо на все, як то кажуть, Дякую, доля. дякую. Ну що, і хочу вам сказати про те, що протягом кількох годин з вами зв'яжуться люди, спеціальний адміністративний центр для того, щоб сповістити, як саме ви можете отримати свій подарунок. Ну, дякуємо вам ще раз і ще Дякую раз вам, вітаємо дякую вам вас щиро. із перемогою, пане Вадим, з міста Одеса. Большое Дякуємо. вам спасибо. Я хочу пожелать эпицентру развития, о том, чтобы они не забывали о своей главной цели, и чтобы как можно больше людей пользовалось их услугами и сервисом. Спасибо вам большое. Дякуємо велике і вам. На все добре, до побачення. До свидания. Ось і здійснилася, друзі, мрія ще однієї людини, яка сьогодні виграла 4-й і останній домокомплект від торгової марки «Екопан». Точніше, можливість придбання сертифікату подарункового вартістю 1 гривня. Ми ж зі свого боку можемо з вами тільки попрощатись і сказати, що на цьому акцію «Дача за удача» вже можна офіційно оголосити завершеною. Дякуємо всім, до побачення. Яночка, тобі за твою надзвичайну допомогу ми хочемо подарувати отакий подарунок. Дякуємо тобі величезне, можеш зараз повертатись до мами. Ну і ще раз подякуємо поважному журі за те, що ви були з нами. Сьогодні одразу 2 розіграші. Дякуємо за ваш вклад у проведення цієї акції. Ну і дякуємо абсолютно всім покупцям, які, можливо, спостерігали сьогодні, які, можливо, реєструвалися в цій акції. Нагадаю, що в «Епіцентрі», якщо закінчується одна акція, майже завжди в стик починається наступна. Вже зараз по території нашого торгового центру можна знайти інформацію про наступну акцію, яка присвячена 100 путівкам на відпочинок у країну Буковель. Що для цього треба зробити? Знову робимо покупки, знову реєструємо свої чеки, заповнюючи невеликі анкети, і беремо участь у розіграші путівок до країни Буковель.